Привіт всім! Мене звати Дар'я Добричева і ви на моєму каналі. 1 січня 1801 року старий добрий Джузеппе Піацці, сицилійський астроном, відкрив планету Церера. Точніше, подумав, що це планета. Але через кілька років після відкриття Піацці астрономи знайшли стільки цих так званих планет між Марсом і Юпітером, що вони зрозуміли, що це зовсім новий тип небесних об'єктів. Вони назвали їх астероїдами. Наша сонячна система колись була хмарою з газу і пилу, з якої вона формувалась. Такі хмари в науці називають протопланетними дисками. Спочатку це була лише теорія. Але це було настільки дивовижно, коли вчені побачили навколо кількох молодих зір нашої галактики протопланетні диски. Це процес народження нових сонячних систем. Так от, наша сонячна система була колись теж таким протопланетним диском з газу і пилу, де проходило будівництво планет навколо Сонця. Будівництво закінчилось. Сформувались планети, їх супутники, а решта будівельного матеріалу лишилась і накопичилась в декількох місцях сонячної системи. Одна з причин, чому з цих залишків не утворилась планетка, це те, що вже утворились планети-газові гіганти, і гравітацією не дали можливості з цих решток сформувати новий об'єкт. Тому цей будівельний матеріал лишається літати в нашій сонячній системі. Він має форму донату або бублика, найближче до нас між Марсом і Юпітером. Його ще називають головним поясом астероїдів. Інший донат – це пояс Койпера, недалеко за орбітою Нептуна, який є джерелом короткоперіодичних комет. І найбільше звалище більш летючих матеріалів і пилу – це хмара Оорта, яка, як вважається, складається з двох частин – розсіяного диску та сферичної складової. Але вчені чомусь називають цю хмару Оорта гіпотетичною. Але чому? На це питання нам допоможе знайти відповідь моя колега з Головної астрономічної обсерваторії, докторка фізико-математичних наук Олександра Іванова, яка наразі працює в астрономічному інституті в Словакії. Відволічемо її від роботи і запитаємо, що з хмарою Оорта? Хмара Оорта залишається гіпотетичною областю, оскільки навіть найпотужніші космічні чи наземні телескопи не можуть об'єкти зафіксувати, які належать до цієї області. Це легко пояснюється, оскільки ці об'єкти не випромінюють світло, а лише відбивають сонячне, і за їх віддаленості від Сонця ми просто не можемо детектувати, а детально вивчати. У нинішніх умовах навіть найпотужніші сучасні телескопи не можуть побачити хмару Оорта, яка починається поза орбітою Плутона і тягнеться приблизно на 2 світлих роки далеко в космос. Вважається, що вона є джерелом довгоперіодичних комет з періодом обертання навколо Сонця більше 200 років. Формувалися ці об'єкти при дуже низьких температурах з летючих льодів та пилу. До речі, одна із місій Voyager, запущена ще в 70-х роках, була перевірити існування цієї хмари. Отже, і побачимо, Voyager тільки недавно вилетів за орбіту Плутона, і йому знадобиться ще 30 тисяч років, щоб пролетіти цю хмару і побачити ці об'єкти. Дякую, Олександра! А поки летить Voyager 30 тисяч років, астрономи вже спробували оцінити, скільки ж може бути таких решток від будівництва. І отримали, що загальна кількість об'єктів буде декілька трильйонів. Але якщо їх всі зліпити в один камінь, то вийде камінь менше, ніж місяць. Наразі ми визначили орбіти для 1 мільйона 113 тисяч об'єктів. Цей будівельний матеріал, що лишився, варто розділити і виділити астероїди та комети. Вони сильно відрізняються за своїми характеристиками. Астероїд – це об'єкт, сформований з каменю та пилу, тоді як комети складаються з каменю, різних льодів, переважно водяного, та пилу. Астероїди знаходяться в поясі астероїдів між Марсом та Юпітером. Астероїди, можна сказати, один великий суцільний шматок скелі, але їх можна прокласифікувати і, залежно від хімічного складу, поверхні виділити наступні типи. Є тип С.
або хондрити. Вони є найпоширенішими типами астероїдів. І вважається, що вони складаються з глини та силікатних порід. С-тип або кам'янисті астероїди зроблені з нікелю, заліза та силікатних матеріалів. Астероїди М-типу або металеві складаються з нікелю та заліза, а на поверхні деяких з них є вулканічна лава. Орбіти їх також досить сильно відрізняються за розміром і формою. У порівнянні з планетами нашої сонячної системи вони зазвичай мають більш еліптичну орбіту. Майже всі вони обертаються навколо Сонця в тому ж напрямку, що й наша планета. Тобто проти годинникової стрілки, якщо дивитися з півночі. Якщо подивитись на це зображення, то схоже, що пояс астероїдів – переповнене звалище. І там постійно відбувається багато зіткнень. Але тут я вас приємно здивую. Особливо тих, хто думає, що ці астероїди постійно стикаються один з одним. Більша частина звалища насправді є порожнім простором. Якщо вам вдасться поставити камеру на одну з них і прослідкувати, коли ж цей астероїд зіштовхнеться з іншим, може пройти місяць або навіть століття, перш ніж ви побачите інший астероїд. Не всі астероїди обертаються в головному поясі. Деякі навіть наближаються до Землі. І такі астероїди називають навколоземними об'єктами. Найнебезпечніший вид навколоземних об'єктів – це група Аполлона. Вони можуть вразити Землю та спричинити повне спустошення. Земля вже зазнавала катастрофи від падіння астероїда, що призвело до масового вимирання, в тому числі і динозаврів. Це трапилось 66 мільйонів років тому. В минулому році вчені під керівництвом Моллі Рейдж з університету Мічигана в Енн-Арборі вперше змоделювали цунамі, яке послідувало за ударом цього астероїда. Дослідники використовували кілька комп'ютерних моделей, щоб змоделювати, що сталося після того, як астероїд завширшки 14 кілометрів врізався в води океану. Приблизно через 2,5 хвилини після удару цунамі піднялось на висоту 4,5 кілометри. Через 10 хвилин після удару утворилася хвиля заввишки 1,5 кілометри. Вона проникла в основні океанічні басейни з більшою енергією, ніж будь-яке сучасне цунамі. Також нам відомо про Челябинський метеорит. Він був одним із тих астероїдів групи Аполлона. Цьогорічний астероїд BU-2023 також наробив багато галасу, оскільки його маршрут, можна сказати, проходив всього в 3600 кілометрів від Землі. Це набагато менше, ніж орбіти багатьох штучних супутників, що обертаються навколо Землі. Але вчені запевнили, що боятися катастрофи немає причин. І так і сталося. Помітив його астроном-аматор Геннадій Борисов, який живе в тимчасово окупованому Криму. Після цього вчені розрахували розмір та орбіту BU-2023. Ймовірність того, що він зіштовхнеться з будь-яким штучним супутником Землі, теж дуже мала. Вчені навіть розрахували, якби BU-2023 йшов курсом прямого зіткнення з Землею, великої шкоди від цього б не було, оскільки розмір астероїдів 3,5 до 8,5 метрів в діаметрі. Він, ймовірно, розвалився б і згорів високо в атмосфері. Все, що побачили б жителі Землі, це величезну вогняну кулю. Для порівняння, Челябинський метеорит, про який ми вже згадували, мав діаметр близько 20 метрів. Але цей випадок з BU-2023 все ще нагадав землянам про те, що навколо Землі багато астероїдів, про які ми мало чого знаємо. Наразі лише близько 40% таких астероїдів зафіксували і проаналізували з точки зору можливого зіткнення. Особливістю астероїдів, що зближається з Землею, є те, що їх поверхня дуже темна. Вони мають малий розмір, що робить їх дуже складними об'єктами для спостереження і детектування на великих відстанях від Землі. Про що нам вже й говорила Олександра Іванова.
Але не всі астероїди обертаються поблизу Землі. Наприклад, є троянські астероїди, що мають спільну орбіту з Юпітером, і кентаври, які є перехідним типом об'єктів між астероїдами головного поясу та об'єктами поясу Койпера, кометами сімейства Юпітера. Їх називають кентаврами, тому що вони мають характеристики як у астероїдів, так і комет, як і міфічні кентаври, які були напівлюдьми, напівконями. Комети теж є залишками формування сонячної системи і складаються з пилу, каміння та різних льодів, переважно водяних, і обертаються по дуже витягнутих еліптичних орбітах. Існують також комети, які обертаються по ретроградним орбітам, а саме в протилежну сторону від всіх наших планет. Коли ці об'єкти наближаються до Сонця, вони нагріваються, льоди випаровуються, утворюється газ, який виносить пил з кометної поверхні. Утворюється величезна газопилова кома від 100 тисяч до 1,5 мільйони кілометрів. Коли комета проходить поблизу Землі, її можна спостерігати протягом декількох днів або тижнів. Комети поділяються на довго- та короткоперіодичні. Довгоперіодичні – це комети, яким потрібно більше 200 років для обертання навколо Сонця. А короткі періодичні – це менше 200 років. Історичні люди вважали, що поява комети – погана прикмета. Папа Калікст III назвав комету знаряддям диявола в 1456 році. І вид таємничих фігур у небі викликав страх у багатьох людей. Але це як чорний кіт, який перебігає вам дорогу. І здається, що він може накликати невдачу. Це все тільки самонавіювання. У Києві, в головній астрономічній обсерваторії, де мені пощастило працювати, є неймовірна команда, з якою я працюю. І тема нашого дослідження – виявлення та аналіз кометної активності в позасонячних планетних системах. Нам вдалося відкрити декілька нових комет в іншій сонячній системі. Про результати нашої роботи навіть написали в журналі Scientific American. Це відкриття важливо тим, що це додаткове підтвердження сучасним теоріям формування планетних систем. Летючі та органічні сполуки, з яких складається комета, потрапляють у внутрішні частини планетної системи, де вони можуть впливати на процес утворення планетних атмосфер, що в свою чергу в процесі подальшої еволюції може спричинити появу і розвиток життя. Залишається відкритим питання, чи могли комети заносити воду на Землю. Можливо, хтось з вас вже бачив, але якщо ні, то у вас є можливість найближчими днями побачити комету C2022I3ZTF. В кого гарний зір, її можна побачити неозброєним оком. Мої колеги з головної астрономічної обсерваторії Олександр Велесь та Михайло Лашко сфотографували її. Вони зробили це в Києві, де велика засвітка від міста. Тому кажуть, що краще виїхати за місто. 1 лютого 2023 року вона матиме максимальну яскравість. В неї, на перший погляд, дуже складна назва. Чому так? Нам розповість моя колега, кандидатка фізико-математичних наук Олена Шубіна. Привіт, Олено! Привіт, Даша! Комета, про яку ти розповідаєш, називається C2022I3ZTF. Здавалося б, на перший погляд, назва є заплутаною, але насправді все дуже просто. Це означає те, що комета є довгоперіодичною, тобто один оберт навколо Сонця у неї займає понад 200 років. 2022 означає, що комету відкрили у 2022 році. І 3 означає те, що це була третя відкрита комета у першій половині березня, на що вказує літера І. А ZTF – це абревіатура від Zwicky Telescope Facility. Це ширококутний астрономічний огляд, який був виконаний на Паломарській обсерваторії в Каліфорнії. Зазвичай на цьому місці вказують ім'я відкривача, або ж, як у даному випадку, програми, яка відкрила цю комету. От і все. Це все дуже просто. Дякую, Олено! Ще є таке поняття, як метеороїд. Це об'єкт значно менше за астероїди,
і він рухається в міжпланетному просторі. Утворюється при розпаданні комети, і коли він потрапляє в атмосферу Землі, його називають метеоритом. За підрахунками, близько 100 метеоритів та 48 тонн метеоритних уламків потрапляють на поверхню Землі щодня. Переважно у вигляді пилу, але деякі з них можуть бути такими ж, як галька або дрібне каміння. По суті, космічне каміння, яке проходить крізь атмосферу Землі та потрапляє на її поверхню. Метеорити зазвичай мають розмір від камінця до розміру кулака. Більшість метеоритів мають гладку кору, сформовану цікавими формами внаслідок плавлення поверхні, коли воно проходило крізь атмосферу. Метеорити є важливими об'єктами для вивчення, оскільки це старі породи, які мають багато розповісти вченим про космос. Ще до того, як формувалась сонячна система. У мене в руках кулончик, зроблений з метеориту, яким мільярди років. Приємно тримати в руках метеорит, якому стільки ж років, скільки нашій сонячній системі. При будівництві якої він не знадобився, зато тепер буде прикрашати мене. Ви можете прийняти участь у благодійному аукціоні від громадської організації «Крила перемоги», де волонтерить моя колега-астрофізикиня Олена Компанієць. І схожий метеорит вона буде виставляти на аукціон вже скоро. Лінк я залишу в описі. Всі зібрані кошти підуть на ЗСУ. А я дякую вам, що додивились це відео до кінця. Чекаю космічних вподобайок, ваші запитання і всім па-па!